вас, шановні телеглядачі. Це програма «Депутатські вісники». Ми продовжуємо ознайомлювати вас із діяльністю депутатів Рівненської міської ради. Мій сьогоднішній співрозмовник – представник фракції партії регіонів Юрій Сідлецький. Також пан Юрій є начальником головного управління з питань будівництва та архітектури Рівненської облдержадміністрації. Пане Юрію, вітаю. Насамперед хотілося б поговорити, так би мовити, по гарячим слідам про знову цю проблему комплексу «Золота підкова». 26 березня вже до приміщення Рівненської міської ради підійшли мешканці, інвестори цього будинку, аби зустрітися з представниками міської ради і вислухати їхні пояснення, чому все-таки нічого, на їхню думку, не рухається з мертвої точки. І одна із причин, яку назвав Андрій Філін, заступник міського голови, є деякі юридичні питання. Ось що він сказав нашим кореспондентам. Один із основних моментів – це те, що даний комплекс є в іпотечній заставі і державному банку. Тобто зараз ідуть перемовини, яким чином її зняти, а кошти людей, які вкладені в цьому будинку, людям нема за що переживати, їхні гроші не пропали. І голова правління Олександр Люльчик, також патрівнебут, сказав, що вони готові добудувати цей будинок при умові, що знайдуть кошти, а їх треба 45 мільйонів. Чому я це питання вам задав, оскільки я знаю, що ще в 2010 році до вас звернулися люди від Золотої підкови в кількості 51 чоловік, і ви підняли це питання, зокрема, звернулись до СБУ, до прокуратури і навіть декому повернули кошти інвестовані в це будівництво. Скажіть, будь ласка, от хочеться почути вашу точку зору виходу з цієї ситуації. На сьогоднішній день це дуже серйозне питання. Воно в дійсності на нашому контролі, як і на депутата міської ради, так і на це мій професійний обов'язок цим займатися. Я дуже плідно спілкуюся з людьми. І сьогодні саме більша проблема є передача цього будинку новому забудовнику. Другої проблеми на сьогоднішній день я не бачу. Є погодження банка на добудову, є інвестори, які готові добудувати, є замовник. Тобто перешкод я не бачу. Тут в дійсності тільки юридичні відносини. Тобто треба зараз втрясти юридичні відносини, і це питання, я думаю, зрушиться із болючого місця, як вже говориться мешканцям. Тобто з коштів проблем немає? Коштів немає. Ні, принаймні, розумієте, я за банк не можу так говорити. Сьогодні вони говорять, да, завтра вони можуть відмовитися. І буде звинувачення в мою сторону, що я от сказав і не виконав свій обов'язок. Сьогодні ми все, що касається від нас, як від і представників влади, як і депутатського корпусу, ми зробили все, щоб принаймні про цю проблему почали дивитися, її почали займатися. Сьогодні це на контролі правоохоронних органів, це на контролі голови державної адміністрації Василя Михайловича Бертиша, це на контролі в ХОМКа. От, ми цим питанням дуже плідно займаємося. От ви знаєте, що люди вже були в ХОМКа, були перемови, і ХОМКо, і всі пообіцяли, і так само управляючий банка на цьому тижні має приїхати і підписати договір. Ну що ж, будемо чекати, сподіватися, що питання вирішиться. Далі хотілося б поспілкуватися про якість асфальтного покриття і про ремонт доріг. Якось нашим колегам в інтерв'ю ви сказали, що ямковий ремонт, його все-таки потрібно робити, хоча це є беззмістовно витрачені кошти. Такого ремонту вистачає на місяць, але робити його однозначно потрібно, бо коштів на проведення капітального ремонту не вистачає. І ви тут навели польський досвід, коли частина зруйнованої ділянки вирізається, укладається нова з гарантією на 5 років. От скажіть, будь ласка, чи вже враховується, зокрема, цей європейський досвід, коли вкладається асфальтне покриття? Як ви можете прокоментувати ту ситуацію, що сталася в центрі міста, зокрема, Чорновола, Соборна і район Півзаводу? Ну, я хочу вас чуть-чуть поправити, то що гарантія дається на поточний ремонт, дається рік, а на капітальні – три. Да. От. Сьогодні у нас в дійсності проблема була в якому вигляді? У нас не є сьогодні конкурентно способні організації, ті, які обслуговують наші дороги. Це касається облавтодорів і міст ШЕУ. Але є і здвиги в цьому. Придбано техніки дуже багато, люди поїхали на навчання, навчилися нових технологій, і сьогодні вже, якщо вас цікавить ямковий ремонт, то він виконується згідно технології, яка відповідає сьогоднішнім нашим ДБНам. Що касається Соборного,
Соборної. Я вже давав коментар і ще раз хочу вам сказати, що є вулиця Соборна, яка провели тендерну процедуру, ми десь приблизно у вересні місяці. Тобто, фактично, в кінці листопада тільки люди змогли приступити її до виконання цих робіт. Витримали все попередньо-кошторисної документації, фірма, яка виграла тендер, виконала все, як в кошторисній документації, згідно проєктної документації. Ми положили нижній шар, ми положили середній шар, і на цьому, так як погодні умови, ви знаєте, вже було до Нового року, ми припинили цю роботу. Того сьогодні мешканці думають, що сьогодні ця ділянка закінчена, це ні. Я вже давав коментар і говорю ще раз, що при хорошій погоді, коли температурні режими будуть сьогодні дозволяти приступити до роботи, фірма, яка у нас є від цієї фірми гарантійні зобов'язання, є листи всі, фірма не відмовляється це все зробити, тільки зараз погода стане плюсова, десь хоча б 10-12 градусів, фірма МН-13 приступить до робіт і положить останній верхній шар. І ця дорога буде виглядати і зроблена по всім ДБНам, по всім нормам, які відповідають на сьогоднішній день законодавству. Якщо я не помиляюсь, на бюджетній комісії ви, зокрема, ініціювали до депутатів обласної ради таке клопотання, щоб все-таки вони звернулися до уряду, аби не виділяли ці кошти в таку, запізнілі такі терміни. Так, я звертався і до депутатів. Неодноразово Василь Михайлович Берташ писав в Київ, і в Мінфін, і в Укравтодор. Але сьогодні, ви знаєте, що в дійсності сталося що чудо, що ми сьогодні вже 21 мільйонів субвенцій з державного бюджету вже отримали. Тобто в березні місяці такого ще ніколи не було, але вже на сьогоднішній день гроші субвенцій з державного бюджету на комунальні дороги вже є в нас на рахунку. Так що ми сьогодні, я думаю, у квітні місяці приступимо до роботи і будемо надіятися, що в погодні умови, ті, які нам дозволяє технологія, ми цього року всі дороги зробимо передчасно. Навіть. Дякую. Глядачам нагадаю, це програма «Депутатський вісник». Сьогодні ми спілкуємося з депутатом Рівненської міської ради від фракції партії регіонів Юрієм Сідлецьким. Пане Юрію, далі хотілося б поспілкуватись власне про вашу роботу на вашому виборчому окрузі як депутата Рівненської міської ради. Окресліть, будь ласка, його межі. Що це за мікрорайон? Ну, мій округ, він являється вулиця Волинських дивізій, Коновальця, льонокомбіната. Я в цьому окрузі давно. Цей округ мені дуже рідний, тому що свою трудову діяльність, коли я приїхав в місто Рівне, ми починали іменно з Волинської дивізії номер 5, там я жив. От, мені відомо всі проблеми нашого цього округу. Ну, ми плідно спілкуємося з мешканцями, я вникаю в їхні проблеми. У мене є постійно спілкування з моїми мешканцями. Роблю роботу, який принаймні те, що ми можемо як депутат, як громадянин України, я втручаюся і допомагаю людям виконувати свій обов'язок і професійний, і так, як депутат. Ну, мікрорайон, це, який ви перерахували, це проблеми багатоквартирних будинків, як я розумію, і гуртожитки льонокомбінату. Да, основна проблема – це гуртожитки, які знаходяться в тому. Ви знаєте, що в зв'язку із переходом власності гуртожитки лишилися в комунальній власності. Спочатку вони були власності цього підприємства. Сьогодні дуже багато людей хочуть виселити, люди приписані, і ми цими проблемами займаємося. Але сьогодні саме більша проблема, що ці гуртожитки передали власність міста, але держава не передбачила на це гроші. Це саме більша проблема, яка сьогодні є в мешканців міста і в голови, тобто Хомка Володимира Євгеновича. Ну, дякуючи Богу, що в нас мер хороший на своєму місці, він дивиться цією проблемою, переникає цією проблемою. Ми разом з ним думаємо, як вирішити ці проблеми. Тобто ваша позиція фракційна із позицією Володимира Хомка, вони співпадають? Співпадає, так. Да, у нас є повне порозуміння. Я хочу ще додати це, що в дійсності в нас Володимир Євгенович Хомко хороший мер. Я дуже багато їжджу досвідом, ділюся по містам другим, то я вам хочу сказати, що наше місто є в найкращому стані, навіть в місті в Україні. Ну, я знаю, що ви неабияк допомагаєте, зокрема, як депутат і деяким установам, зокрема, от, в плані енергозбереження. Розкажіть детальніше, будь ласка, про це. Ну, дивіться, я дуже багато часу по своїй можливості, якщо в мене є можливість, є фінансова сторона, допомагаю в основному церквам і садникам. Це от ми відбудовуємо
строїмо зараз там храм. От, настоятель храма, він і являється нашим депутатом, до речі, від партії регіонів, от, отець Михайло. Там відновляється новий храм. Завдяки цьому храму, в дійсності, громада. А що це за храм? Це всі, я не пам'ятаю точно, як називається, але, по-моєму, всіх святих, якщо я не помиляюся, храм всіх святих. Чи, от. І це він біля... знаходиться біля Літи, там гастроном Літа так з боку. Це гарний храм, вже фактично йде закінчення цього храму, десятки років його будували, і громада його збудувала на своїх, як говориться, руках. Ми теж допомагаємо, як громадянин, я допомагаю як громадянин України, дуже багато допомагаємо садочкам, от, спортивним школам допомагаємо, і так допомагаємо людям по мірі можливості, якщо є така можливість. Якщо глядачі, які нас зараз дивляться, захочуть з вами зв'язатися, в який спосіб працює ваша депутатська приймальня? Депутатська приймальня моя знаходиться вже багато років на одному тому місці. Це адреса Соборна 444А, телефон 64-1006. У мене знаходиться, вона працює кожен день, крім суботи і неділі, з 9 ранку до 6 вечора. Там знаходиться мій помічник, яка приймає від всіх мешканців, не тільки від мешканців мого округу, а від всіх мешканців нашого міста, приймає дзвінки, записує, потім домовляється зі мною, і я зустрічаюся з нашими мешканцями і вислуховую їхні проблеми. Пане Юрію, я вам щиро дякую за участь у нашій програмі. Бажаю вам плідної роботи на благо регіону, оскільки відомо, що будівельний сезон починається на початку весни. А глядачам нагадаю, що нашим сьогоднішнім співрозмовником в програмі «Депутатський вісник» був депутат від фракції партії регіонів Юрій Сідлецький. Також пан Юрій є начальником головного управління з питань будівництва та архітектури Рівненської облдержадміністрації. Дякую, що були з нами. До побачення.